Відьми, чаклуни, чорти, вампіри та інші колоритні персонажі зібралися разом в арт-центрі «Квартира», щоб відзначити своє професійне свято Хеллоуін. Я Ельвіра, повелительниця тьми, тільки блондинка. Вечеринка потрясающая, красива, неординарна, поэтому очень весело. Всім, що на подобной вечеринке я ніколи раніше не була. Здорово, очень здорово. Заправляв балом граф Дракула власною персоною. Щоб поповнити ряди вампірів, для запрошених гостей він підготував багато спокус. Ровно год з прошлого сальса бала, який ми відмічали. І дійсно в цьому році особливий привкус, більш вольний, більш свободний. Придумали кілька різних ловушечок. Одні з них – це будуть майстер-класи, які ви бачили, пройшли. Далі у нас будуть виступати майстери, найкращі майстери аргентинського танго, які у нас є в місті. Вот, потом будет шоу номер от наших учеников, которые выиграли, получили призовые места на украинских конкурсах по сальсе. Потом к нам приехал очень гость, мы его ждали. Он очень интересный гитарист, вы его увидите обязательно. Он уже приехал в страну и вот сейчас пробирается к нам по пробкам. От іменно в цей зал. У сучасних вампірів і смаки своєрідні. Відьмацький шабаш влаштували у стилі сальса. Для новачків у цій справі провели танцювальний майстер-клас. А далі відбулася посвята новоспечених вампірів. Досвідчені впорались із цим завданням дуже швидко. На щастя, справжнього кровопролиття не було. Укуси імітовані, замість крові червоні стрічки на зап'ястках рук. Усі запрошені залишилися живі, здорові та задоволені вечіркою. Я чертовка. А я смерть. Скільки людей вже сьогодні упустили? П'ятеро дітей, п'ятеро взрослих. А він не кусається. Він добрий. Сюрпризом для гостей паті став виступ іноземного гостя, загадкового гітариста Естаса Тони. Гіпнотизуючі звуки його музичного інструмента приголошили всіх присутніх. В общем, я приехал в Запорожье, где я не был, где я родился 20 лет назад, я уехал. Вот первый раз я попал сюда. А какую музыку вы исполняете? Говорить трудно, надо слушать. Много в ней элементов всяких. Потому что я живу во многих странах и, в общем-то, не живу в одной стране. Не живу в одному місці, тому говорю, що я вроді як з планети Земля. Містичності атмосфері свята додав і інтер'єр. Усі стіни закладу були прикрашені роботами молодих фотохудожників у готичному стилі. Я головний організатор Олеста Шарікова. Я являюсь основною моделлю, фотографом, також автором нескольких фотографій, стилістом, всі ідеї цієї виставки мої – це перша частина. Ця виставка посвящена готическому стилю, в литературе, в культуре. Мы хотели показать не только такие образы популярные готические, как, например, готик Лолита, вот ее тут видно, вот, как, например, Маргарита Булгакова, но и хотели показать некоторые образы готики, такие как свобода, там, смерть, разрушение, саморазрушение. Вот, поэтому здесь представлены фотографии в разных стилях. Здесь работали три фотографа, вот, и как бы, это связано с Хэллоуином тем, что такое направление в искусстве, как готика, оно так же, как и праздник Хэллоуина, посвящено красоте мрачного в нашей жизни. Я участвовал в двух фотосессиях, одна из них «Красная шапочка», вторая «Оборотень, сбежавший от тех, кто его поймал». Тож, без приємних вражень ніхто не залишився. Одні навчилися латиноамериканських танців, інших надихнула гітарна музика, а когось до глибини душі вразили готичні картини.